Ірина, ну я ж вам сказав, це ж не мої примхи, вон є закон який, я не маю права вас вести, ви розумієте? Хмельничанка Тетяна Папуніцька до запроваджених нововведень ставиться негативно. Зараз після роботи немає різниці, коли добиратися вдома, а як завтра буде зранку, я просто не маю уявлення. Скільки треба вийти, щоб сісти на щось, і коли, або йти пішком просто вихід з того, що йти пішком на роботу, все. Інших виходів не бачу. Хмельничанин Іван жартує, що вже кілька разів пробує сісти у тролейбус, але постійно виявляється 11-тим. До карантинних обмежень ставиться з розумінням. Дуже правильно все. От чусь запас зробив, не можу довезти додому. Ну нічого, довеземо. Попробую цим. Люди мають з розумінням поставитися до цих обмежень. Адже це робиться задля їхньої безпеки, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. Ми максимально на сьогоднішній день максимально збільшуємо оберти. В нас зменшені відстої на зупинках на кінцевих. Тобто зобов'язано водіїв максимально курсувати по маршрутам. На сьогоднішній день транспорт працює в звичному режимі. Єдине, ми тільки зменшили великогабаритні автобуси, призупинена робота 21-го, 22-го, 2-го автобусного маршрута, 51-го і призупинена робота 55-го і 19-го автобусних маршрутів. Працівники патрульної поліції перевіряють дотримання введених обмежень на перевезення пасажирів, каже речниця управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роксолана Вавренюк. Заходять в салон транспортного засобу, перераховують пасажирів. У разі виявлення правопорушень патрульні будуть притягати до відповідальності водіїв, а в загальному зараз обмежуються всі профілактичними бесідами. За порушення даних обмежень встановлена адміністративна відповідальність за статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це накладення на громадян штрафу у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень, а на посадових осіб від 34 до 170 тисяч гривень. Водії громадського транспорту міста коментувати нововведення на камеру відмовляються. За словами Роксолани Вавренюк, наразі вони реагують на застереження відповідально та постанову здебільшого не порушують. Нейля Шпулак, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.